Це програма «Ваша свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Україна досі не заплатила 882 мільйони доларів за газ, поставлений «Газпромом» у серпні. На сьогоднішній день це вже не 882 мільйони, оскільки кожен день прострочки платежу – це додаткові 145 тисяч доларів. Післязавтра вже потрібно платити за вересень. До того ж, контракт дозволяє перенести поставки на систему передоплати. З 31 жовтня щодня глава Міненерго Едуард Ставицький заявляє, що питання буде вирішено вже сьогодні. Про те, чи буде у нашій хаті газ, за якою ціною, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Переді мною у студії незалежний експерт Валентин Землянський. Добрий день. Вітаю вас. А на телефонному зв'язку з Верховної Ради Ігор Васюнник, член Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу. Добрий день. Доброго дня. Пане Васюнник, от все ж таки, як ви думаєте, коли зможемо заплатити і якою ціною? Тяжке запитання, очевидно. Можливо, ви зможете відповісти, пане Землянський? Ну, платити будемо, як і платили. Ну, тобто, ситуація абсолютно спокійна, нормальна, я не вбачаю. Те, що пролунала заява з боку «Газпрому», це заява політична, і вона йде не на користь самому «Газпрому». Ну, якщо ми з вами співпрацюємо, і хтось комусь заборгував, да, то компанії такого рівня, вони намагаються вирішити це питання, ну, без залучення представників преси, тому що, ну, виходить, я вибрав не того контрагента, тобто, який не може розрахуватися зі мною, тим більше, що мова йде про міждержавні стосунки на цьому рівні. Тому ця заява, вона була суто, носила суто політичний характер. Ніякого економічного підґрунтя. Останнім часом всі заяви, всі переговори «Газпрому», Російської Федерації, України, «Нафтогазу», вони носять політичний характер. Ну, тому не треба, от трагедії з цього робити не треба. Тому що газ, який закачувався в серпні місяці, чому така сума виникла, понад 2 мільярди кубічних метрів, звідки і сума там 882 мільйони. Тобто він пішов в підземні сховища. Фізично НАК не міг реалізувати цей газ на ринку, щоб розрахуватися з «Газпром», і «Газпром» про це знав. І знає до цих пір, більше того, він розумів, що листи, які надходять, і доповнення, які підписуються до контракту, вони не просто так, тому що НАК не має фінансових можливостей розрахуватися. І остання пропозиція з боку НАКу, ну, от до виникнення цієї всієї ситуації, була пролонгувати до кінця року. Добре, але ж НАК так само знав, що потрібно буде платити пеню, так, штрафи буде потрібно платити, і це додаткові гроші, яких в бюджеті немає. У нас є контракт на транзит, який ми маємо виконувати. Ми його підписали, як би там не було. Хоча він і не виконується з боку російської сторони, ні разу, починаючи з 2009 року. Але, на жаль, ніяких штрафних санкцій там немає. Україна має забезпечувати транзит, тобто витрати, ну, врахується, що витрати на газ, який закачується в підземні сховища, вони знаходяться в тарифі на транзит. Тобто, начебто, Росія оплачує всі ці необхідні витрати, хоча дійсно цих коштів не вистачає, тому що обсяг, ну, має бути достатньо великим. Якщо так порахувати, десь приблизно потреби України 8 мільярдів, і десь потреби «Газпрому» 8 мільярдів, ну, тому що 4 мільярди вони мають постійно знаходитись у сховищах. Загалом 20 мільярдів має бути у сховищах газу. Пане Васюнник, чуєте ви нас? Як з вашого боку, добрий день, бачиться ця ситуація? І чи знайдемо ми найближчим часом вихід з цієї ситуації з оплатою газу «Газпрому»? Ну, перш за все, хочу сказати, що мені шкода, що я не зміг прийняти участь в студії, тому що сьогодні в Верховній Раді дуже важливі голосування, і, на жаль, неможливо відійти від цих важливих євроінтеграційних законопроєктів, які будуть розглядатися сьогодні. Щодо вимог «Газпрому» розрахуватись за газ і вже зараз, ну, однозначно, це не є партнерський підхід між двома господарськими структурами, які представляють дві країни. І я інше сказати, ніж назвати це шантажом зі сторони «Газпрому», не можу. Але щодо заборгованості «Нафтогазу», напевно, треба сказати, що на сьогоднішній день підприємство «Теплокомуненерго» не розрахувались «Нафтогазом» за спожитий газ, і ця заборгованість складає вже біля 2 мільярдів доларів. Відповідно, ми
«Нафтогазу» немає коштів, щоб розрахуватися з «Газпромом». На мою думку, все це відбувається через те, що ведеться цілеспрямована політика на банкрутство «Нафтогазу». Тому що деякі великі промислові групи намагаються приватизувати активи «Нафтогазу», а саме приватизувати активи «Укргазвидобування» і «Укртрансгаз». Я неодноразово говорив про те, що дійсно «Нафтогаз» потребує глибокої реструктуризації. Але в результаті реструктуризації ми не повинні здавати трубу, так як передбачається одним із законопроєктів урядових, а ми повинні створити як мінімум 3 національні компанії з видобування, транспортування і продажу газу в Україні. Тому глибока реструктуризація і державницький підхід до реструктуризації на «Нафтогазу» дасть можливість не створювати таких проблем між «Нафтогазом» і «Газпромом». Ви бачите, сьогодні на сайті «Нафтогазу» з'явилася інформація про те, що звертається до «Нафтогаз» звертається до Міністерства профільного житлово-комунального господарства з вимогою погасити оці борги підприємств теплоенергетики та теплоцентрали з урахуванням заборгованості перед газом України. Ці борги, це ще, які виникли там до 2011 року, складає 17 мільярдів гривень. Але чому це звернення таке публічне, от воно надходить лише сьогодні, так? Вже тоді, як ми змушені платити «Газпромові» великі штрафи, чому ніхто не думав про це раніше? Алло. Так. Я не почув до кінця запитання, бо трохи тут шумно. Чому про це ніхто не подумав раніше? Алло. Слухаємо вас. Алло. Чому про це ніхто не подумав раніше? Ну, як я вже і сказав, що справді потрібна глибока реструктуризація «Нафтогазу», яка буде передбачати ту реструктуризацію, про яку я сказав попередньо. Щодо цього, що ніхто не звернувся раніше, ну, це, напевно, запитання до того менеджменту, який на сьогоднішній день є в «Нафтогазі». Як ви вважаєте, пане Землянський? Ну, я не думаю, що проблема в менеджменті «Нафтогазу», тому що заяви з боку НАКу лунали ще на початку вересня стосовно обсягів заборгованості ТКЕ. І, наскільки мені відомо, там частково вона, там зовсім трохи частково почала погашатися. Ну, але загалом на ситуацію це не вплинуло. Ну, зараз повторили. Тобто, більше, наскільки я знаю, у пана Азарова проводилися наради, там погрожували адміністративними висновками, звільненнями з посад керівників ТКЕ, керівників областей. Ну, наскільки я розумію, далі погроз ситуація не пішла. Ну, наскільки я чула про те, що нібито чи то вчора, чи то сьогодні мають відбутися нарада у прем'єр-міністра з тим, щоб розглядати питання випуску ОВДП з тим, щоб збільшити статутний фонд «Нафтогазу». Ну, як один із варіантів, знову ж таки, з 2009 року ця схема, вона реалізується, тут статутний фонд збільшується, ну, тому що НАК вже не фізично і фінансово не може кредитуватися в банках. Ну, ліміт вичерпано, тобто кредитів вже більш ніж забагато. Саме тому от він може використати цю схему, як він використовував і постійно розраховуючись з «Газпромом», тобто акумулювати необхідний мільярд, от, за допомогою, безумовно, все це має відбуватися за допомогою Нацбанку, за допомогою державних уповноважених банків, тому що, ну, тут, скажімо, акумулювати різко таку суму можна досить сильно вплинути на валютний ринок ще до того ж. З іншого боку, це дорога в нікуди. Ну, ми розуміємо, тому треба робити інші речі. Треба займатися всередині країни, тобто не «Газпром» поганий. А питання в тому, що всередині країни наша економіка і наше житлово-комунальне господарство, воно потребує значного реформування, про що говорять 20 років там спочатку незалежності. Але лише говорять. Лише говорять, ніхто нічого не робить. Тобто, якби існувала дійсно реальна програма реформування і промисловості, і житлово-комунального, і теплокомунального господарства –
легше було б працювати з «Газпромом» навіть, тому що в Москву їздила б делегація, і пан Азаров казав би не про там кабальний контракт, про непідйомні ціни, а він би казав: хлопці, ось у нас програма, ми її будемо реалізовувати до 2019 року. В 2019 році ми відмовимося від російського газу. Ви хочете цього? Не питання. Хочете взяти участь з нами у цій програмі, якось її реалізувати? Допоможіть нам. От тоді це були переговори з цифрами. А так це переговори на емоціях. Що ми приїжджаємо, скажімо, давайте змінювати контракт, а «Газпром» каже, та не будемо змінювати, нас це влаштовує. Це на цьому все завершалося. Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Довіряєте нашій думці? Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну. Упізнаєте наші голоси? Говорить Радіо Свобода. Знаєте нас на імена? Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Віталій Портиков, Інна Кузнецова, Людмила Ванник. Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook. Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте 490-2905, код Києва 044. Ставте свої запитання Ігорю Васюнику, народному депутату України від фракції ВО «Батьківщина», члену парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, та Валентину Землянському, незалежному експерту з енергетичних питань. Пане Васюник, ви нас чуєте? Чую. Так. Як може відбуватися ситуація далі з тим, що в сьогоднішньому номері газети «Комерсант» завідувачка відділом нафтогазового комплексу Інституту енергодосліджень Російської академії наук Тетяна Мітрова, науковець, каже про те, що у України залишився лише десь один рік приблизно, мовляв, ще не все втрачено, хоча Росія будує нові газопроводи і в якийсь момент це стане вже таким процесом без повернення, і потрібно буде завантажувати ці газопроводи, аби окупити інвестиції. Вона говорить про один рік, щоб все змінити, і вона бачить якийсь варіант газотранспортного консорціуму, зрозуміло, російсько-українського. Оці штрафи і оце неповернення боргів, чи не призведе воно до того, що консорціум буде вже нікуди створювати, та він просто труба піде за борги? Я би не сказав, що ситуація насправді такою дуже є критичною. Так, Україна ще може продовжувати багато років проводити транзит російського газу в достатніх кількостях. Відносно створення газотранспортного консорціуму, моя відповідь є, що консорціум, можливо, потрібно було би створювати, але або двосторонні з Європейським, трьохсторонні за чіткою, зрозумілою і цивілізованою схемою відносин з російським «Газпромом». А знаєте, 51-49 при повному управлінні російської сторони, це буде повністю управління в руках російського «Газпрому». І я вважаю, що це абсолютно недоцільно створення такого консорціуму. Я ще раз хочу повторити, що без глибокої державницького підходу щодо проведення реструктуризації «Нафтогазу», ми не зможемо здійснювати всіх наступних кроків, в тому числі обговорювати і питання створення газотранспортного консорціуму. На сьогоднішній день я не бачу доцільності створювати такий консорціум, тому що немає абсолютного розуміння зі сторони «Газпрому» щодо цивілізованих правил гри на ринку газу. Маємо запитання від радіослухачів. Говоріть, будь ласка, добрий день. Алло, добрий день. Це Лідія Васильівна, Київ. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що в нас в цьому газі немає ніякого порядку, в ЖКХ. Як було холодно, мерзли, прямо не знаю. Тепер жара на дворі, батареї, вогонь. Так що треба навести порядок з приладами, включеннями, виключеннями. От слухачі, виглядає, краще знають, аніж влада. От. І так насправді, тому що дійсно газ треба економити, а насправді його не економлять.
Ну, це дійсно так, тут можна тільки погодитись, ну, знову ж таки, я повторив, проблема не, на жаль, от зараз там почали лунати з боку уряду заяви стосовно там таких міфічних проєктів, там Адріатичний коридор, знову газ з Туркменістану, тобто ніхто не говорить про те, що там всіх лякають там газовою залежністю від Росії, не в залежності від Росії проблема, проблема взагалі в залежності від імпортованого газу, незалежно звідки він надходить, то буде з Європи, з Туркменістану, з Адріатики, звідки завгодно, тобто потрібно вирішувати наші внутрішні проблеми і ті кошти, які, скажімо, ми плануємо використати там в проєктах диверсифікації, краще використовувати тут, зменшувати споживання. Тим більше, що всі експерти західні, американські, вони в один голос кажуть, що хлопці, що б ви не робили стосовно там збільшення видобутку, стосовно диверсифікації, поки ви не почнете знижувати споживання газу, нічого у вас не вийде. Ну, частково споживання газу почали знижувати тим, що цементну галузь перевели на вугілля, ще якусь галузь перевели на вугілля. Хімічно встановили, цементно перевели так, на вугілля. Але це не те зменшення споживання, про яке ми говоримо в даному випадку, про енергоефективність. Ну, безумовно, про що йдеться? Сьогодні було навіть, я бачив в новинах, що 9% займає житлово-комунальне господарство, споживає в економіці, споживаючи 40% енергоносіїв. Ну, тобто, незбалансованість повна. Питання в тому, щоб ввести баланс в цьому питанні. Повертаючись таки до переговорів з «Газпромом» і повертаючись до цього боргу, який виник на сьогоднішній день, який висить як над громадянами, які звикли сплачувати, як дамокловим мечем своєрідним, хочу запропонувати послухати таку собі відповідь «Газпрому» від віце-прем'єра Юрія Бойка. Ми завжди страхували їх в пікові періоди, коли було важливо зберегти транзит російського газу до Європи. І «Газпром» за рахунок нашої підтримки виконував свої контрактні зобов'язання. Так ось, якщо буде такий формальний підхід з боку російських колег, ми оставляємо за собою право таким же чином використовувати контракт тільки на закупівлю. І вся повнота відповідальності за транзит газу до Європи з боку російського «Газпрому» буде покладена тільки на них. Ми вже їм плече своє не підставимо. Пане Васильовник, чи справді вся відповідальність у такому випадку буде покладена лише на «Газпром», а Україна залишиться чесним і відповідальним транзитером? Я би хотів в деяких словах погодитися з віце-прем'єром. Хоча я думаю, що мовою шантажем і піготежень з української сторони по відношенню до «Газпрому» не підійшся. Треба сідати за стіл переговорів і розмовляти. Потрібно так, щоб Європа купляла український газ на кордоні Україна-Росія і платила Україні за транзит газу в Європу. Тобто я вважаю, що є люфт для переговорів. І друге питання, що є важливо, те, що піднімав пан, про що говорив пан Землянський, все-таки уряд повинен затвердити програму енергоефективності. Я вважаю, що за рахунок різних шляхів альтернативних джерел постачання і диверсифікації джерел постачання, і також видобутку сланцевого газу, вітрової, гідроенергетики, сонячної енергетики, можна скоригувати ті важливі проблеми, які існують на сьогоднішній день в мережах. Щось не погоджується з цією вашою точкою зору, пан Землянський так киває головою. Не те, щоб я не погоджувався, ну просто знову ж таки, це різні речі. Одна річ – це питання альтернативної енергетики, тим більше, що приклад Європи показує, що все одно у нас не така система, як в Європі, як би ми не хотіли. У нас гігантоманія. У нас, якщо... Так, але Європа має альтернативну енергетику орієнтовану 5% від загального споживання, а в нас 0,01%. Тому я вважаю, що нам більше над чим працювати. Про альтернативну енергетику це поговоримо окремо наступного разу. Цілу програму можемо присвятити. Маємо ще запитання від радіослухача. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Це можна балакати, да? Говоріть. Слухайте, на українці зні вже років 10 обсуждається ця тема. Я її рахую такою, знаєте, ну, не актуальною. Ну, газ називається газова проблема. З вашого дозволу я перейду на російську мову. Я вважаю, що газової проблеми між государствами Україна і Росія нет.
не было, нет и не будет. Потому что Россия сжигает газа в атмосферу больше, чем на цель. Просто украинские олигархи, чужники, кто там, хочет на Россию срать до жару, а брать газ на шару. Ну, и пусть вот цей товарищ ответит, сколько государственных предприятий, государственных я имею в виду, в Украине нуждается в газе с России, потому что потребность газа олігарху і государству. Це різні речі. Зрозуміло. Буде від вас відповідь, пане Землянський. Немає держави. А ми і не говорили, у даному випадку, ми не говорили про промисловість. У нас промисловість окремо з сектором. З 11-го року Фірташ, там пан Фірташ окремо отримує на хімію. З 12-го року взагалі появилися альтернативні постачальники. Вони ж, ну як їх, вони ж олігархи, вони ж фінансові групи. Тобто і пан Ахметов займається, і там от, пан Курченко, новий з'явився трейдер. Тобто вони імпортують самостійно. Ми говоримо зараз, що НАК бере російський газ лише для потреб комунальної, по суті, лише для потреб комунальної енергетики. Чи все. Так, чи так вже самостійно? Самостійно що? Самостійно бере? Чи так вже отримують самостійно і Нафтогаз тут ні до чого? Ні, я вам зараз зачитаю, що пишуть ЗМІ. От, наприклад, НАК «Нафтогаз України» 26 березня уклало угоду з Південкомбанком на закупівлю 250 тисяч облігацій ОВДП на суму 266,11 мільйонів гривень для розрахунків з «Газпромом» за імпортований газ. От. І от, зворотній же викуп оцих облігацій відбувся того ж таки 26 березня, тобто в той день, коли було укладено цю угоду. От, і один цей банк, Південкомбанк, заробив 11 мільярдів гривень. Мільйонів. 11 мільйонів, перепрошую, гривень. От, і це були торги з от, закупівлі це, від це одного зараз учасника. Ви розповідаєте про схему ОВДП. Так. Тобто, коли проводиться схема ОВДП, це з 9-го року відбувається. Ну, зараз взяли, показали Південкомбанк. Був Ощадбанк, був Укрсоцбанк. Але всі навіщо банки, брати, банки якщо це день в день? Ну, знову ж, схема має бути проведена. Ну, не можна, да, ми не можемо з вами взяти, тут бумажками помінятися. Вони мають пройти по системі. Бо коли вони проходять по системі, банки знімають відсоток. Ну, це банки на цьому заробляють. Це нормально. І виходить так, що... можливо, пане Васюник, можливо, ви маєте іншу точку зору. Навіщо день в день от, таке робити? Не чує нас пан Васюник, розірвався зв'язок. Просто це якісь зловживання тоді. Тому ну, які що... ж це зловживання? Ну, якщо ви проводите фінансову операцію, ви будете банку сплачувати відсоток. Так само і НАК, коли працює з ОВДП, він так само сплачує відсоток. Добре, якщо вам потрібно взяти гроші в банку на тиждень, на місяць, але якщо це в той же день відбувається... Який же сенс в цьому? Навіщо брати ці гроші? Ще раз, от давайте по кругу. Да? Так. Є схема ОВДП. От ви спочатку сказали, або НАК розрахується за схемою ОВДП. От схема ОВДП технологічно передбачає те, що ви зараз прочитали. Тобто протягом дня я маю ці ОВДП видати, потім викупити, да? Зробити, обрати. Угу. Ну, це фінансова сторона от схеми ОВДП. Ви зараз говорите про це. Заробляють на цьому банку? Безумовно, заробляють. Ну, якщо НАК буде кредитуватися, будуть зовсім інші суми процентів, які має сплатити НАК. Це буде набагато більше, ніж отака схема з ОВДП. Ніж отака схема. Тобто і ця схема вже дуже така. Ну, треба дивитися за економічною доцільністю будь-якої операції. Да? Будь то ОВДП, будь то кредити, будь то облігації. Ну, тобто емітент завжди дивиться на те, що найменше втрати. Це бізнес, тут безкоштовно нічого не буває. Добре, тоді, ну, хай, ОВДП залишили. Це до фінансистів. Комусь, вони вам цю схему роз'яснюють більш детально. Комусь це дуже вигідно. Є ще питання, пане Васюник, є ви з нами на зв'язку. Так? А от «Газ Україна Трейдинг» більше року не повертало борги НАКу за газ, куплений, перепроданий ще в 2012 році, а суди лише зараз схаменулися. Перепрошую, не чути запитання було абсолютно. Очевидно, вже не будемо ставити його, бо вже зовсім мало часу. Ви чули, можливо, швидко відповісте.
Ну, це така ж ситуація, про що ми кажемо, це проблеми всередині країни. «Газпром» тут ні до чого. Є проблеми з комерційними структурами, є певні оборудки, є дані у прокуратури, є дані в судах. Ну, НАК вже звернувся до прокуратури. НАК – комерційна компанія. Ми можемо сказати, що треба спочатку навести порядок у себе. У себе. Після того все вирішиться само собою ззовні. От такі проблеми. Це була програма «Ваша свобода». Її гостями сьогодні були народний депутат Ігор Васюник та експерт Валентин Землянський. Провела програму Інна Кузнецова.